У Києві суддя у нетверезому стані збив насмерть нацгвардійця на блокпосту. Державне бюро розслідувань уже з'ясовує обставини цього ДТП. І зараз з нами на зв'язку радниця з комунікації бюро Тетяна Сап'ян. Пані Тетяно, я вас вітаю. Вітаю, Яно, вітаю усіх глядачів національного марафону. І хотіла би розпочати, звичайно ж, з висловлення глибоких співчуттів родині і близьким загиблого національного гвардійця. Хлопець був зовсім молодим, 2001 року народження. Ми висловлюємо глибокі співчуття. І дійсно, Державне бюро розслідувань затримало суддю, очільника одного з районних судів на Київщині. Наразі відомо, що він відмовляється від відбору біологічних зразків для перевірки, чи був він у стані алкогольного чи будь-якого іншого наркотичного сп'яніння. І слідство наразі працює в напрямку примусового відбору таких біологічних зразків. Сподіваємося, що до кінця цього дня уже буде рішення. Дуже резонансне ДТП. Ви знаєте, що судді, правоохоронці, військовослужбовці – це підслідність Державного бюро розслідувань. І така трагедія, якось ця дорожньо-транспортна пригода трапилася, звичайно, що вона буде під особливим контролем Державного бюро розслідувань. Які далі будуть процесуальні дії? Коли можна очікувати на оголошення підозри, наприклад? Зараз проводиться ряд відповідних експертиз для того, щоб встановити всі обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди. Ми з вами розуміємо, що, грубо кажучи, у нас діє комендантська година. Наскільки нам відомо, ДТП сталося уже після того, як комендантська година розпочалася, тобто пару хвилин уже після 12-ї ночі це трапилося. Відповідно, ми можемо припустити, що автомобіль рухався з досить високою швидкістю, тому що нацгвардієць просто перебував на блокпосту, він просто стояв. І вже після того, як всі експертизи будуть проведені, а ви розумієте, що основна – це примусовий відбір біологічних зразків для того, щоб перевірити на стан наркотичного чи алкогольного сп'яніння, тоді наступним кроком буде оголошення уже підозри для судді, і наступний крок – це обрання запобіжного заходу. Далі буде проводитися слідство, і вже після завершення досудового розслідування обвинувальний акт буде передано до суду. Зараз ми покажемо деякі фотографії, які, зокрема, Державне бюро розслідування опублікувало, так, з місця цієї ДТП. Пані Тетяно, наскільки я розумію, це один із з'їздів в Київ, так? Це на проспект Перемоги виїзд. Так, так, ви абсолютно праві. Як поводив себе суддя після скоєння ДТП? Чи намагався він втекти з місця події, або навпаки намагався надати допомогу загиблому вже? Так як його затримано, Яно, то я так розумію, що він особливого спротиву правоохоронцям не чинив, але водночас відмовився абсолютно здати, грубо кажучи, от якби тест на наркотичні чи алкогольні засоби. Тому це зараз вирішується, очікується рішення судді для того, щоб це зробити в примусовому вигляді. Ну, ми з вами розуміємо, для чого люди можуть так чинити. Тим паче, що людина обізнана, все-таки людина має правову і юридичну освіту, обіймає досить високу посаду, відповідно, намагається себе захистити. Скільки там, 3 години, так, є, чи 5 годин на те, щоб, якщо людину підозрюють в тому, що вона вживала заборонені до кермування речовини, щоб провести ці експертизи, так? Чи якщо більш серйозне дослідження, то більше часу на це є? Яно, я так розумію, що наразі ще є достатньо часу. Єдине, що з деталей можу сказати, що під час огляду дорожньо-транспортної пригоди і автівки дійсно було знайдено пляшку від алкоголю. Зрозуміла. Дякую вам дуже за те, що оперативно нас проінформували. Це була Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань, яке нині досліджує обставини ДТП на блокпосту у Києві. Нагадаю, що суддя на Лексусі, як це видно із фотографії на сторінці ДБР, збив нацгвардійця, 23-річного хлопця. Він загинув на місці. Зараз, як пані Тетяна нам повідомила,
суддя, ще не можна називати його підозрюваним, так підозрюваним, вручена, відмовляється від того, аби пройти дослідження на предмет того, чи вживав він алкогольні напої або якісь інші заборонені речовини. Утім, за візуальними ознаками підозрюють правоохоронці, що, власне, він їх і вживав. Утім, принаймні, з місця події не тікав, зараз затриманий. Обов'язково слідкуватимемо за деталями і розвитком цієї ситуації.